Книга Біблія чудова. Книга Біблія прекрасна. Книга Біблія чудова. В ній не вигадка, ні казка. В ній правдиве Боже Слово. Ми в недільній школі завжди книгу Біблію читаємо. Там є мудрість, там є правда, і вона добро навчає. Бути чесним, бути щирим, маму слухатись і тати, не сваритись, жити в мирі і людей не ображати. Знаємо ми, хоч ще маленькі, треба Біблію вивчати, чистим берегти сердечко і по слову поступати. Любить Бог маленьких діток, так написано у слові. Тож для Бога будемо жити у покорі і любові. Амінь.